Реконструкція вперше за 50 років. У Дніпрі ремонтують 104-ту школу. Замінюють дах, утеплюють фасад. Влітку оновлять внутрішні комунікації. Усучаснюють коридори та кабінети. Діти отримують нову спортивну залу. У закладі навчаються 109 учнів. Ще 35 малюків ходять у дитсадок при ній. Щоб була утеплена, і щоб пришкільний двір був більш обладнаний, щоб були гарні квітники, може там лавочки, щоб були оборудовані майданчики для дітвори. Ну і щоб вона була такою затишною, де ми завжди раді бачити наших дітей. Здання построєно більше 50 років назад, в якому фізично не було криші, криша просто попросту протікала. Після окончання реконструкції це буде сучасне і уютне пространство.